Моя дочка підбігла до нашого дому та закричала, що коїться. Я сказала їй, тримайся подалі, і в той самий момент на мене впала стіна. Мені доводилося бачити чималу кількість катастроф, та ця була найстрашніша. Не тільки за кількістю загиблих, але й за характером поранень та потребами людей. Ми приїхали на наступний день після землетрусу. І цю картину, напевно, я ніколи не забуду у своєму житті. Ми йшли та їхали повз університети, які завалилися під час такого випробування. Там були цілі класи, що загинули під уламками. Спочатку людям зовсім не вистачало води та їжі. Вони навіть билися за відро води, яке їм видавали. Це центральний офіс АДРА на Гаїті для боротьби з наслідками катастрофи. Саме тут завантажується велика кількість харчів, води та водоочисних установок. А прямо по сусідству, у наметовому містечку, живуть люди, які вимушені були залишити свій дім. Ці люди повертаються додому вечорами. Вони наглядають за роботою, відвідують сім'ї. Їм доведеться спати тут, щоб уникнути поштовхів землетрусу. Це більш безпечно, тому що поруч буде вода, харчі, медична допомога. Поруч буде АДРА. Перше, що зробила АДРА, це забезпечила постачання чистої води. Це вода, яка тече у річці, вона забруднена і її не можна пити. Та завдяки нашому партнерству з Global Medics ми змогли переобладнати цей басейн у очисну установку та очищати воду. Цього крана вистачає, щоб забезпечити чистою водою до 30 тисяч людей на день. Іншим питанням, яке потребувало рішення, було переконатися, що у нас є все необхідне для першої медичної допомоги. Тож ми відкрили тут клініки. У нас була вже одна, якою керувала група місцевих медсестер. Деякі з них були у школі інструкторами з медичної допомоги. Вони працювали самостійно та організовували декілька клінік. Також ми співпрацюємо з деякими групами, допомагаємо їм організувати роботу клінік. Реакція гаїтян, особливо молоді, була неймовірною. Від самого початку, та я думаю, навіть після кількох годин, як ми прибули сюди, сотні людей хотіли бути волонтерами і працювати безкоштовно. І з того часу це продовжується. Як я вже сказав, вони всі є дуже активними учасниками, що не може не вражати. Ми зараз обмірковуємо наступну фазу. Це означає, що людям необхідно повертатись до свого нормального життя. Їм потрібні притулок, заробіток, їм потрібно почати жити для самих себе. Це і є нашим наступним викликом. Ми повинні допомогти людям зробити це. Людям Гаїті все ще потрібна допомога. У цих людей все ще немає домівок, куди вони могли б повернутися. Ми плануємо допомогти їм відбудувати будинки, допомогти їм відбудувати їхнє життя. Агентство АДРА існує тут у Гаїті вже 30 років, і ми продовжуємо будувати нове житло, виявляючи Божу любов до людей Гаїті. За 4 місяці Адвентистське агентство допомоги та розвитку забезпечило понад 25 мільйонів обідів. Чисту воду для 200 тисяч людей кожного дня. Притулок для 2,5 тисяч сімей. Та надію. Дякуємо вам за вашу неоцінену допомогу. Ваші молитви та любов будуть вести нас і надалі. Дякуємо всім тим, хто хотів допомогти нам, але не зміг. Разом ми переможемо. Ось чому люди вважають, що АДРА – це життя.